Русский. Добрий день, важені послухачі. Я вас вітам при послуху висіланні двойки чеського розгласу. Нині то скусім в'єтнамський. Добрий день, важені послухачі. Вітам вас при послуху висіланні двойки чеського розгласу. Німчина. Добрий день, важені послухачі. Вітам вас при послуху двойки чеського розгласу. Англійське. Добрий день, важені послухачі. Я вас вітам при послуху двойки чеського розгласу. Французьке. Добрий день, важені послухачі. Я вас вітам при послуху двойки чеського розгласу. Ахой. Чао, Паваротти. Буду мовити італійськи. Добрий день, важені послухачі. Я вас вітам при послуху двойки чеського розгласу. Не, то була трошки французьчина. Знову. Прего. Добрий день, важені послухачі. Я вас вітам при послуху двойки чеського розгласу.